Зараз колона повертається від апарату президента. Все без сутичок, все добре. Людей запускають на Грушевського в бік наметового містечка. Люди заходять, все спокійно. І як завжди з нами парамедики, це хлопці, які постійно з нами. Не грай через топ корупціонерів, ми починаємо це забувати, друзі. Але і батальйон Донбас, і батальйон Азов – це батальйони Національної гвардії. Дуже важливо, що ми всі захисники держави об'єднаємося навколо створення доброго порядку. Людей запускають без огляду, люди йдуть з українськими прапорами. Ззаді ми бачимо прапори ЄС. Слава Україні! Слава Україні! Багато молоді. Людей досить багато. Ви бачите, яка велика кількість ходила під адміністрацією президента. Люди повертаються, все мирно, поки що без сутичок. Але як було анонсовано зі сцени, що люди підуть до апарату президента, якщо він їх не почує, вони підуть до нього додому. Бачите, в одній колоні йдуть з поліцейськими, ніхто нікого не штовхає. Все досить мирно. От на вході на Грушевського, де стоять паркани, перекрита дорога, такий коридор. Колона йшла в супроводі поліції. От ця поліція повертається на своє місце дислокації. От і коридор розійшовся, звужується прохід. Все ж таки поліція виконує свої функції, робить огляд речей. Це також є безпечність людей, які знаходяться в наметовому містечку, щоб ніхто нічого не проніс, я маю на увазі якихось речей, які б могли зашкодити людям. Поки що нормально, все добре. Люди, які в наметовому містечку, також втомилися і сама поліція. Ви бачите, хлопці посідали вже на бруківку. І зараз ми підемо з вами в наметове містечко. Стоять швидкі, також на Інститутській, поряд з Банковою.
стояло декілька швидких. На даний час біля Верховної Ради, от з боку Погрушевського, не так уже багато силовиків. Поліції на Нацгвардії біля входу центрального стоїть Нацгвардія. Ну, зараз досить все спокійно.